Спільними зусиллями Смілянського осередку сільського зеленого туризму та Смілянського держлісгоспу відновлено історичні ваги, які колись стояли і були основним атрибутом продажу лісу для населення та на вивіз. У 19-му і до першої половини 20-го століття дрова з лісу відпускалися виключно на вагу, і при виїзді з лісу існували ваги, на яких їх важили покупцям. На куби, як нині не міряли, бо усе було прив'язано до кінної тяги. Кінь, який мав працювати цілий день, швидко знесилювався від перенавантажень, і його господарі берегли, тож вантажили лише дозволену вагу. Лісівники пояснюють, деревина має різну щільність, від чого і залежить вага колоди.